Доброго ранку. Новини в ефірі «Поділля Центр». Для вас у студії працює ведуча Дарина Денисенко. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявлено одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 47 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехресть на червоний сигнал світлофора, керування автомобілем, розмовляючи по телефону та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано два ДТП, де травмувалися люди. Одна дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Стрий-Знам'янка, інша – у місті Хмельницькому. Загалом на службу 102 надійшов 51 виклик. Більшість із них пов'язана із порушенням тиші та вживанням алкоголю в громадських місцях. 10 немовлят народились вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 6 дівчат та 4 хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 100 грамів, найменша – 2 кілограми 650 грамів. 6 метрів квадратних зелених зон загального користування, а це сквери та парки, припадає на одного жителя Хмельницького, при нормі від 12 метрів, каже еколог Наталія Міронова. За її словами, зелених зон має бути більше у центрі міста. Така територія забезпечує Хмельницький необхідним кліматом та вологістю. При нормі від 12-24 метрів квадратних на одну людину ми маємо десь біля 6. І це досить низький показник, якщо порівнювати між обласними центрами нашої країни. І я думаю, що мешканці міста Хмельницького погодяться зі мною про те, що парків, скверів, місць, де можна було би перепочити, такий короткотривалий відпочинок без виїзду за місто в якийсь ліс, у нас дійсно не вистачає. Хотілося, щоб таких територій було більше, тому що вони несуть не тільки естетичну якусь функцію, а забезпечують і клімат потрібний в місті. Коли та де у Хмельницькому з'являться нові сквери та парки, та яка їх площа, дивіться у наступних випусках новин. Кінофестиваль короткометражних фільмів «Чим живуть замки» проходитиме у Старокостянтинові 18 серпня. Захід відбудеться за ініціативи двох громадських організацій – «Край з міста Броди» і «Старокостянтинів Небайдужий». Під час кінофестивалю буде продемонстровано 10 короткометражних стрічок про замок Острозьких, який розташований у місті. Голова комітету громадської організації «Старокостянтинів Небайдужий» Сергій Худий розповідає, що серед робіт, представлених для глядачів, чи обиратимуть переможців шляхом голосування. На фестивалі буде продемонстровані короткометражні фільми, які знімали жителі Старокостянтинова та з інших міст про замок Острозьких. Конкурс був оголошений на початку літа і закінчився 1 серпня. Всі відвідувачі фестивалю зможуть продивитися фільми і проголосувати за той фільм, який їм сподобається. Відповідно, фільм, який набере найбільшу кількість голосів, стане переможцем цього фестивалю. Призовий фонд – 3 тисячі гривень. Сергій Худий розповідає, що поза конкурсом відвідувачі зможуть переглянути короткометражний фільм «Заповіт» режисера Вадима Юрченка. Ця стрічка пройшла у фінал другого міжнародного кінофестивалю «Бруківка», який, нагадаю, проходив з 22 по 24 червня у Кам'янці-Подільському. Окрім цього, для відвідувачів кінофестивалю готують розважальну програму. У фестивалі братиме участь делегація з міста Броди Львівської області. Крім того, волонтер Корпусу миру США Ліам Форан проведе флешмоб для учасників фестивалів. Ну і, звісно, буде цікава насичена музична програма за участі призера шоу «Україна має таланти» Артема Харченко. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться о 8-й годині. Побачимось!